Оце щось вчепилося, я в шоці просто. Що це може бути? Я так ще не тягався довго. Схоже на сома, мабуть. І такий удар був чуть спіні, не випав з човна. Фрикціон відпущений. Не можу витягнути. Не можу витягнути. Ай, шрами. Що ж це за риба така? Що ж це за риба така? На заході сонця. Так от. Під захід сонця Десна. Фантастика. Покажись. Ще не показується. Навіть не підходить. Пацачок є, пацачка готова, тільки дотягнуть би, дотягнуть би. Не хоче здаватися рибка. Давай, покажись. Сильна риба. Дуже сильна риба. Я думаю, що це сом. Давай, рибка, давай. Ходь. Хочемо на тебе подивитися всі. О, шибуючи наче. О, зацепив сусідній пруд. Ось судак. Добрий судак. Це судак. Я помилився. Дуже добрий судак. А, є. Є судачина. Який удар був. Фантастика. І крючечок. Біля самого краю. Ось такий судак.